Вітаємо з України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі. 15 загиблих, троє з них – діти. Такі попередні дані авіатрощі в Броварах на Київщині. Там близько 9 ранку біля одного з дитячих садочків упав гелікоптер. Внаслідок авіакатастрофи загинуло керівництво МВС України. Міністр внутрішніх справ Денис Монастирський, перший заступник міністра Євгеній Єнін та держсекретар МВС Юрій Лубкович. Про це повідомив очільник Нацполіції Ігор Клименко. Наразі відомо про щонайменше 20 потерпілих. Вони в лікарні. З них 10 – діти. Заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко повідомив, що керівництво МВС летіло на гвинтокрилі у відрядження в одну з гарячих точок. Він також додав, що на борту було 9 людей. 6 з них – представники МВС, 3 – члени екіпажу ДСНС. Тим часом речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат заявив, що про причини авіатрощі говорити зарано. Генпрокуратура розглядає всі можливі версії аварії гвинтокрила. Рятувально-пошукова операція після ракетного удару по Дніпру офіційно завершена. Вона тривала майже 70 годин. ДСНСники, медики, міські служби, військові та поліцейські, які цілодобово працювали на місці трагедії, вшанували жертв трагедії хвилиною мовчання. Після болючу тишу розірвав звук сирен рятувальних машин. До тролейбусної зупинки, що стала меморіалом скорботи, поклали квіти і іграшки. Вшанувати пам'ять загиблих приходять містяни з усього Дніпра. В момент вибуху я був у Харкові, і я саме з друзями поїхав подивитися на північну Салтівку, що там трапилося. Це був я там у суботу, ходив. І коли ми повернулися до друзів додому, ця новина, зранку я бачу Харків, північну Салтівку, а через деякий час у Дніпрі рідному майже те саме. У мене навіть немає слів, щоб передати це горе і біль, яку принесли ці мерзоти на нашу землю. Це для Дніпра таке горе. Понімаєте, це горе для всього мирного, чоловічного, як кажуть, людства. Люди, які співчувають чужому горю, це люди. А ті, що усміхаються і радуються нашому горю, це не люди. У них руки в крові, і вони терористи. Місто виплатить до 1 000 000 гривень. Мер Дніпра Борис Філатов розказав про матеріальну допомогу для постраждалих внаслідок ракетного удару на житломасиві «Перемога». За спецпрограмою Дніпровської міськради люди, чиї квартири зруйнувала ворожа ракета, отримають відшкодування. Максимально 1 мільйон гривень. А в кого ще постраждали квартири, просить сповіщати у коментарях на своїй сторінці у Фейсбук, аби відстежувати їх в режимі реального часу. Зараз працюємо на те, щоб максимально надати людям допомогу, відновити документи. Будемо робити інструментальне обстеження тих будівель, що не розрушені, але підлягають демонтажу. Є домовленість, попередня домовленість військової адміністрації, що вони також, скажімо так, дадуть додаткові кошти на відшкодування. Далі. Якщо ви чули, зараз бізнес робить збір коштів. І я думаю, що ми об'єднаємо наші зусилля, у тому числі з бізнесом. Також у місті діє штаб допомоги на площі Шевченка, 7. Там можна відновити паспорт, оформити документи на виплати чи отримати свідоцтво про смерть. Постраждалі зможуть також розраховувати на допомогу у лікуванні та похованні. У школах міста облаштували прихистки з усім необхідним. Ковдри, розкладачки та постільну білизну зносили небайдужі дніпряни. Є також і допомога від гуманітарної місії ООН. Люди там підзаряджають гаджети, приходять по теплу воду та консультації. Внаслідок ворожої атаки 14 січня постраждало ще 3 школи, 3 дитсадки та 2 бібліотеки.
Загалом від цього прильоту у нас більше тисячі квадратних метрів вікон постраждало. В цій самій школі це 40 вікон, 35 вікон і 40 стіклопакетів, яких прийдеться замінювати. Це все місто бере на себе, як і по тим іншим прильотам. У нас вже більше 19 закладів всього постраждало. Все це вже відремонтовано. Зараз йдуть роботи в 136-й гімназії Придніпровську. Все це місто самостійно з цією проблемою справляється, встановлює вікна. Знову під приціл ворога потрапила Нікопольщина. Рашисти вгатили по двох громадах району – Марганецький та Червоногригорівський. Туди прилетіло понад 20 ворожих снарядів. У Марганецькій громаді снаряди обірвали дві лінії електропередач. У Червоногригорівській побили кілька приватних будинків. Але, на щастя, люди не ушкоджені. Комфорт замість буржуйок та пристосованих приміщень. Військовим на Криворізькому напрямку передали мобільні стоматологічний кабінет і прально-душовий комплекс. Їх захисники зможуть використовувати безпосередньо в зоні виконання бойових завдань. Крім того, переобладнані під потреби ЗСУ автівки ще й автономні. Кожна має свій генератор. Про нормальні санітарно-побутові умови для бійців на передовій подбали благодійники. Цей прально-душовий комплекс може працювати як стаціонарно, так і мобільно. Всередині дві пральні машини, сушарка і чотири душові кабінки. У звичайних умовах комплекс підключають до централізованої системи водопостачання, якщо його потрібно запустити у поле і є бак для води. Для того, щоб використовувати в польових умовах, встановлений бак на куб води. Там ззаді встановлений насос, який машиною підвозиться, вода заповняється, це при відкриванні крану насос підключається і моється. Виключили кран, насос останавлюється, вода набіжить. За 12 годин можна около 80 чоловік помити. 24/7 військові зможуть також отримувати й стоматологічні послуги. Військовий лікар каже, кожен з нас двічі на рік має відвідувати дантиста. Наші захисники – не виключення. Нині до нього за стомат-допомогою щотижня звертаються 20-25 бійців. Набір обладнання в мобільній стоматології елементарний. Крісло, рентген, установка для дезінфекції інструментів. Ця установка нам дасть можливість, не відриваючи людей від повсякденних завдань, а завдання однозначно важкі, складні, це боротьба за нашу незалежність, надавати їм адекватну стоматологічну допомогу в об'ємі пломбування, в об'ємі екстракції, ну, окрім, звісно, протезування. На морально-психологічний стан бійців на передовій та виконання ними бойових завдань впливають не лише наявність військової техніки та озброєння, а й соціально-побутові умови. Тож можливість нормально помитися, випрати одяг та подбати про здоров'я вкрай важлива. Починаючи з лютого місяця, дуже багато всього було зроблено, дуже багато було надано військовослужбовцям на передових позиціях, включаючи оптичні прилади, включаючи і інші засоби для того, щоб зупиняти ворога. І хотів наголосити, що незважаючи на 11-й місяць війни, підтримка Збройних сил з боку цивільного населення, з боку волонтерів, меценатів, вона ще підсилюється. Ми не будемо зупинятися і будемо нищити ворога до останнього і будемо звільняти наші землі. У Криворізькій районній військовій адміністрації кажуть, військові боронять нас на передовій. Наше завдання в тилу – подбати про максимально комфортні умови для захисників. Авто приїхали з Тернопільщини. Тамтешня фірма спеціально під ці мобільні комплекси виготовила усе обладнання. Хлопці можуть в тих умовах, де вони зараз перебувають, в степу, в полях, повністю постиратись, повністю випрати свій одяг, помитися і в теплих умовах. Це дуже також він мобільний. Коли переїжджають хлопці десь далі, за ними ці всі речі переїздять. Прально-душовий комплекс та стомат-кабінет не лише мобільні, а й автономні. Кожне авто має свій генератор. Альона Вєтрова, Олексій Кікоч, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому я з вами прощаюся. Далі прогноз погоди, більше новин на нашому сайті та в соцмережах, сюжети на YouTube. Тримаємося разом. Ми – мужня країна, Україна.